Володимир Путін ледь не потрапив під удар. У мережі з'явилися нові подробиці атаки дронів на Москву. Як російському диктаторові вдалося уникнути загибелі? Про це далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Під час ранкової атаки дронів по Москві у вівторок Путін, ймовірно, перебував у своїй резиденції. Вона розташована у Новогарьово, поблизу російської столиці. На той момент життя президента Російської Федерації дійсно було у небезпеці. Про це пише видання The Moscow Times із посиланням на близького до Кремля співрозмовника. Той поділився дійсно цікавою інформацією. За словами джерела, Путіна дуже рано підняла Служба безпеки через загрозу з повітря. Як ми знаємо, вона була дійсно реальною, адже частину безпілотників збили у підмосковних селах Ромашково і Роздори, тобто російські системи ППО знищили БПЛА, коли тим залишалося пролетіти близько 10 кілометрів до резиденції Путіна. Значить, один із сусідів, маєтку президента Росії, розповів виданню, що гучні вибухи розбудили його близько 6 ранку. Ймовірно, Путіна підняли по тривозі ще раніше. Частково цю версію підтвердив його прес-секретар Пісков. На брифінгу він розповів, що, далі цитую, «робочий день зовсім рано почався у президента». Кінець цитати. Той же Пісков уточнив, що російський диктатор отримував у прямому режимі інформацію про атаку від Міноборони, мерії Москви, губернатора Підмосков'я та МНС. Згодом видання «Медуза» опублікувало основний зміст методички від Кремля для своїх пропагандистів. У ній був перелік вказівок, як висвітлювати наліт безпілотників. Процитуємо. «Звернути увагу на успішну роботу ППО, вказати, що реакція федеральних служб і керівництва Москви та Московської області була миттєвою, а робота якісною і зосередженою. Підкреслити, що мети провокації не досягнуто, зробити акцент на тому, що завдання атаки було психологічним, але жителі продемонстрували спокій і витримку». Кінець цитати. Погодьтеся, якби російські військові дійсно вірили у власне ППО, то, можливо, не турмувалися б, власне, і не будили Путіна спозаранку через якісь там безпілотники, як вони вважають. Адже вони ледь не щодня вільно літають над тією ж Білгородською областю. Ну, по суті. Натомість Путін згодом з'явився на публіці і прокоментував роботу ППО як задовільну. Не чудову, не високопрофесійну, а лише задовільну. При цьому виглядав, м'яко кажучи, не дуже. Був втомленим і невпевненим. Ймовірно, все ще не оговтався від того, що ледь не розпрощався із життям. А тепер ще один цікавий нюанс. У багатьох зі збитих над Москвою безпілотників не спрацювала вибухівка. Принаймні, про це кажуть російські експерти, які працювали з уламками. Вони припускають, що на те є причина. Мовляв, дрони насправді були націлені на інші об'єкти. Ось як вони це аргументують. Давайте процитуємо. Під час зіткнення БПЛА з будинком на вулиці Атласова в Новій Москві вибухівка не здетонувала або здетонувала не повністю. Яскравий спалах, який потрапив на кадри очевидців, ймовірно спровокувала займання парів бензину у розбитому двигуні дрона. Вибухівка закладена у безпілотниках, які врізалися в будинки на Ленінському проспекті та Профспілковій вулиці, не здетонувала зовсім. Кінець цитати. Таким чином, російські експерти припускають, що БПЛА закладали зовсім інші координати цілей. І вибухнути вони мали поруч із ними. То що, таки до резиденції Путіна летіли дрони? Чи як? Відповідь на це питання знають лише ті, хто запускав ці безпілотники. Проте ми охоче прочитаємо ваші версії в коментарях під цим випуском, друзі. Я нагадаю, що у вівторок зранку безпілотники масово атакували Москву і Підмосков'я. За даними російської влади, їх було 8. Деякі медіа писали про 13 штук, а окремі телеграм-канали – про 30 БПЛА. Окупанти стверджують, що три дрони вони нібито подавили засобами РЕБ – радіоелектронної боротьби. Інші 5 збили зенітні комплекси «Панцер-С». Водночас є 3 підтверджені повідомлення про прильоти в житлові будинки Москви. Постраждалих буцімто немає. Вам, друзі, якщо сподобався цей випуск, будь ласка, не забудьте про лайк, не забудьте про підписку на Фабрику новин і не забудьте, звичайно ж, про коментар. Нам цікаво знати, що ви думаєте. Побачимось.